Звездный час. А це мало бути душевний відос. Коротше, нам треба такі приколи пробувати зробити. Це гарно. Боже, я просто мріяла про такий. Що це? Хтось на велику. Пропасть якась. Просто дивися. Це найвеличезніша тінь, яку я коли-небудь бачила. Де там Владик? Владик! Це Марс, бідола. Біжи там до сонця недалеко. Коли хлопцям холодно дуже. На відносі.
Ти випав ковтну? Ні, випав, воно там купається. Я думав, ти її ковтну, гей. Чувствую щось в роті таке. Думаю, що це, блядь, в бутилки валялося. І виплюнув, і я вона належить. Саня в ахуї. Я в ахуї. Саня, що ти хотів сказати? Курить в сторонки. Нежно. Думаю, а якби це я випав, блядь. Сань, ну ти казав щось. О, суя. А я думала, треба знімати, це бажаєш. Ні, ви ж. Ти сказав так дебільно. Треба знімати, коли ти айфон. Блядь. Мені подобається знімати Соню. Саня, ти таке класно сказав. Що нам треба робити? Що ти хочеш? Короче, давайте ми з цим конструктором реально поговоримо, і він все скаже. Да мені похуй, я заліщики потім по-любому, типу. Я з Саней по-любому заліщик. Ми всі хочемо заліщики. Братан, я з тобою. У нас тріпо так, наче все зі Львова. Саня, ти можеш нам десь там знайти переночувати? Якийсь хостел там є? Да. Ні, ти не Саня. Що за глаза? Які глаза? Який правий глас, який лівий глас? Треба подивитися, я не знаю. Правильно, вони в біті. Дзвони туди, питай. Це хуйня виходить.